У Запоріжжі народився справжній малюк-богатир. Його вага понад 7 кілограмів. За словами медиків, це найбільше немовля, народжене в Україні. Наші журналісти провідали малечу та щасливих батьків. Маленького богатиря назвали Миколою. Те, що буде саме хлопчик, сім'я дядьків не знала до останньої миті. Щасливий батько, у якого в будинку підростає семеро дочок, розповідає, спеціально дізнаватися стать дитини не хотіли. Тож для нього це був справді сюрприз, у який навіть не одразу повірив. Ну, я к ним поднявся, говорю, дівчатки, а де мой? Вони кажуть, а ви що не бачите? Всі лежать там 3 кілограми, там 4, ну і... Лежит на 7 килограмм красавец. Занимает 2 места. Вот, говорю, а расстегните памперс. Ну, не верю. Ну, действительно, оказалось, что у нас богатырь. Ось уже кілька днів, як мама з немовлям удома. Каже, попередня дитина, півторарічна Олеся, також народилася немала. 6,5 кілограмів. Але Миколка побив усі рекорди. Сюрприз для всіх був повний. Для нас теж, для врачей. И вес, и пол. Ну, знаете, мне как-то спокойнее, чем девочки у меня были. Пока спокойнее. Щасливий батько каже, новонародженим здивували багатьох. Але родині зараз не до святкових застіль. Усі думки, як прогодувати велику сім'ю. Постійної роботи для ветеринара за освітою у рідному селі немає. Ось і доводиться підробляти, не розраховуючи на допомогу від держави, каже Олексій. 2400 гривень жена отримує. За всіх дітей? Так. Да. Не стыдно говорить эту сумму. Вот это для меня сейчас, что я сейчас дома, это для меня праздник. А так я утром уехал, вечером поздно дома. Утром уехал, вечером поздно дома. Это каждый божий день. Попри труднощі, старенький будинок, якому вже 100 років, сім'я дядьків вважає себе найщасливішою, а головне – дружною. А ще дуже пишається своїм 7-кілограмовим богатирем. Але на цьому обіцяють зупинитися. Катерина Сривкова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область.